Коли мова заходить, що привезти з Єгипту, певно, кожне друге прохання від друзів, знайомих буде про ліки та вітаміни. Та й самі ми завжди залишаємо трохи вільного місця у валізі для них. У рейтингу єгипетських сувенірів ліки точно входять в першу трійку. Та чому ж вони такі популярні і затребувані? Давайте розглянемо детально. Головна перевага єгипетських ліків – це їх висока якість, на яку впливають одразу декілька факторів. По-перше, у Єгипті суворо заборонена підробка ліків, за це передбачена кримінальна відповідальність. Абсолютно точно контролюється лікарство на рівні держави і не допускається підробок. По-друге, на території Єгипту успішно працюють іноземні фармацевтичні заводи. До речі, Pfizer прививка також виготовляється в Єгипті. Ну і по-третє, вартість єгипетських ліків дуже доступна, залежить, звісно, від конкретного препарата, але в цілому набагато дешевше, ніж в наших аптеках. Придбати ліки у Єгипті дуже просто. Аптеки – один із найпопулярніших закладів тут. У курортних зонах знайти аптеку дуже просто. Я пропоную вам на вулиці Нама-Бей спуститись вниз, де торговий центр у підвальне приміщення. Там державна аптека, яка знаходиться поодаль від готелів, і там купують лікарства місцеві жителі. Звичайно, що там будуть фіксовані ціни. Найвигідніше купляти лікарства у місцевій валюті у єгипетських фунтах. На кожній упаковці чи баночці вказана ціна у фунтах. Розраховуватися можна доларами, а можливо і карточкою, можливо в фунтах. Якщо є можливість розрахуватися карткою, це дуже вигідний варіант. Я раджу вам вивчити арабські літери для того, щоб самим можна було прочитати, але не забудьте, що читаємо не зліва, а справа. Наліво ціну у фунтах. Ви можете чітко прослідкувати ціну та термін придатності лікарств. А також я раджу вам скачати у Google Play додаток «Лікарство Єгипту», де на англійській мові ви знайдете детальний опис кожного препарата. І не забудьте, що вивозити з Єгипту більше, ніж 5 упаковок заборонено. У єгипетських аптеках дуже широкий асортимент продукції. Є багато аналогів добре знайомих нам препаратів. Це, зокрема, я показала вам препарати, які зараз вже не виготовляються. Наприклад, день-ніч, 1-2-3, їх вже не виготовляють. Зато ви можете придбати інші препарати, які їх заміняють. Зараз в мережі інтернету вдосталь інформації, тому ви точно зможете знайти все, що вам потрібно. Але нагадаю вам, що краще завжди проконсультуватись з лікарем, чи прочитати і порадитись, чи немає у вас противопоказань до того чи іншого препарату. Будьте здорові і не хворійте! Хай вам знадобляться лише косметика та вітаміни! До зустрічі на каналі «Як варити і печи».